Віра Сорокіна живе з діабетом уже 12 років. Дізналася про недугу випадково і вже вп'яте ініціює акцію з перевірки рівня глюкози у крові. У 2004 році я знала, що в мене, діабет. І то я так не думала. Я йшла з роботи і впала, потеряла сознання. І тоді забрали і все. І оказалось, що сахар. Ну я й не знала навіть. Така акція у Хмельницькому відбувається уже вп'яте. Студенти медколеджу міряють тиск та беруть краплину крові для аналізу. І одразу за допомогою тесту смужки повідомляють результат. 4-4 раз. Який вердикт? Все в нормі у вас. Норма взагалі і була, і є від 3,5 до 5,5, ну максимум до 6. Все, що більше 6, потребує поглибленого уточнення. Все у нормі і в багатьох інших учасників акції. Вони прийшли перевіритися про всяк випадок. Більшість впевнені, показники глюкози у крові залежать від харчування, яке у пересічних українців далеко не завжди якісне. Вести правильний спосіб життя, чи що? Харчуватися треба добре, але в наше время дуже тяжко. Менше не нервуватися, а воно так не виходить. А от у пані Світлани рівень глюкози таки підвищений. Вона регулярно здає аналізи та вже 7 років поспіль дотримується дієти. Тваринних жирів ніяких, масла ні. Молоко люблю, але не п'ю, деколи дозволяю собі. Ну все, хліб з висільками, капуста, гарбуза, каша гречана, геркулесова. Ендокринологи додають, жирна, мучна їжа, газована вода, цукерки, чай з надлишком цукру – все це зась для діабетиків. Разом з тим, таким людям корисна помірна фізична активність, але без виснаження. Фізична активність, вона помірна повинна бути. Тому що глюкоза є основним енергетичним балансом в організмі. І коли людина працює, чи бігає, чи спортом займається, ця глюкоза утилізується, розщепляється швидше і згорає. Зараз в області 52 тисячі хворих на цукровий діабет. З них 7 тисяч отримують інсулінотерапію. Цукровий діабет – це є хворобою сучасності, це хвороба великих міст, це хвороба малорухливих людей, це хвороба неправильного способу життя і харчування. До речі, за даними ВООЗ, близько 7% хворих на цукровий діабет про свою проблему не знають. Утім, навіть за умови показників глюкози поза нормою, діабет вже давно не вирок, кажуть медики, але лише привід докорінно переглянути свій спосіб життя. Світлана Русіна, Володимир Паламар для інформаційного випуску.